Отже, крижень. Крижень населяє найрізноманітніші внутрішні водойми і трапляється майже усюди – від морського узбережжя і до високогір'я. Гніздиться по всій території України, крім того самого високогір'я. Тиск, напевно, йому заважає. Мігрує скрізь. Зимує на рівнинних незамерзаючих водоймах та біля морського узбережжя. І тут я йому в чомусь навіть заздрю. Здорово! На зв'язку ідея, і сьогодні поговоримо якраз про цього самого крижня. Підписуйтесь на канал D6 Nature, природа D6, окей? А також забігайте подивитися відео до мене. Ідея Олександрівна, там про мову та діалекти. Гарного перегляду! То що, гайда? Отже, крижень. Дзьоб він має оливковий із бурим кінцем і ніжки такі оранжево-червоні з темнішими перетинками. У самця у шлюбному вбранні голова і шия блискучого темно-зеленого кольору, а на шиї такий білий нашийник. От я найбільше люблю отаких от неймовірно красивих самців, які переливаються усіма кольорами від зеленого до фіолетового. Плечі в нього сірі з бурими хвилястими лініями, воло і частина грудей буро-каштанового кольору. Решта нижньої частини сірувато-біла із темно-сірими плямами. А от після літнього линяння самець стає схожим на самку, лише трішки темнішим. Ну от самка, ми знаємо, та сама некрасива качка темно-бурого кольору із такими буро-жовтуватими краями пір'я, знизу рудувата з чорно-бурими плямками. Тут дуже багато слова «буре» і воно мені дуже подобається. Також пропоную послухати голос крижня. Не знаменитого рахівського, але все ж. Збираються у невеликі зграйки. Самці видають на льоту характерний високий посвист, а самки голосно крякають. Зранку до вечора качки присвячують свій час пошукам поживи, а їхній багатий раціон залежить від пори року. Наприклад, навесні і влітку вони їдять свіжу зелень, там бутони, квітки і кореневища водяних рослин, закушуючи зразу комахами і личинками. Хороша дієта. А у пошуках дрібних рачків, риб'ячої і жаб'ячої ікри, пуголовків і мальків качки проціджують воду дзьобом. А справжній делікатес для них – то дубові жолоді. Якщо ви в дитинстві збирали жолоді, значить ви на кілька відсотків теж крижень. Крижні можна часто побачити у міських парках, де вони мирно щипають травичку і підбирають комах. А також на фермерських полях, де вони підживлюються стиглим зерном. Крижні охоче зимують у містах, але люди там радо підгодовують їх хлібом, не знаючи або не бажаючи знати, що хліб та деякі природні корми становлять небезпеку для диких птахів. Тому не годуйте птахів хлібом. На каналі, до речі, є чудовий мультик, який пояснить, чому не варто цього робити. Посилання на нього зараз вистрибне у підкасті, а я не пам'ятаю, де підказка, або тут, або тут. А ось, наприклад, крижні живляться кукурудзою, яка їм не зашкодить. У перервах між годівлею качки дрімають, стоячи на одній лапі і сховавши голову під крило. Проводячи багато часу у воді, крижні піклуються про своє оперення, регулярно оновлюючи жирову змазку, щоб воно не намокло. Саме тому качки завжди сухими виходять із води. А потрібний жир для цього виробляє їхня куприкова залоза. Це куприк – це то, що там внизу хребта. Доглянуте і вичищене оперення забезпечує взагалі хорошу теплоізоляцію, утримуючи навколо тіла птаха товстий повітряний прошарок. А шлюбний сезон і створення подружніх пар починається у крижнів ще з осені.
Збираючись у зграйки, самці хизуються перед подругами ошатним оперенням, а ті прискіпливо вибирають супутника життя. Ну ще би, якщо він недостатньо модний крижень, то нашого вибирати. У шлюбному танці самців взагалі можна розрізнити кілька фігур. Наприклад, красуючись перед дамою серця, він то опускає у воду дзьоб, то різко закидає голову, гордо задерши і розкритий вілом хвістом. Такі типу «Уй!» Відчуй себе крижним. Партнерка підпливає до свого бранця і вітає його кивками голови. А от після укладання шлюбного союзу самка відпливає геть, ведучи з собою селезня і першою злітає з води. Ну, всім ясно, куди вони полетіли, так? Іронічно, що я записую це 14 лютого, у День всіх закоханих, тому відтепер я називатиму цей день Днем всіх закоханих крижнів. Як бачите, я перевдягнулася, аби виглядати точнісінько як самець крижня у період спарювання. А надалі подружжя разом добуває поживу, чистить пір'ячко і впадає у блаженну дрімоту. Неймовірно їм заздрю. Навесні чужих самок наполегливо переслідують неодружені самці, на підставі чого вони часто б'ються, висмикуючи один в одного пір'я на грудях. Трапляється, що одній самці не дають проходу відразу декілька самців. А під час спаровування, яке відбувається у воді, самець прихоплює дзьобом пір'я на потилиці партнерки. Чисто як котики. Я кажу, крижні – це котики. Гнізда крижні облаштовують на землі, і у березні-квітні самка відкладає від 7 до 13 блідо-зелених яєць. Насиджування триває 25-30 днів, причому, покидаючи гніздо, крижень дбайливо прикриває кладку пухом, щоб яйця не охололи. А у разі небезпеки качка нерухомо завмирає у гнізді. І тоді її майже неможливо помітити, оскільки струкате оперення зливається з навколишнім середовищем. Якщо самку відлякати з кладки, вона галасливо сідає на воду і намагається відвернути увагу ворога від гнізда. А пташенята пуховички, такі маленькі пухнасті клубочки, які щойно вилупились, уже за кілька годин можуть залишити гніздо, але частенько гріються під крилами матері, заодно отримуючи необхідну жирову змазку. Із перших хвилин життя каченята вже можуть живитися самостійно, а у 6-7 місяців вже знаходять собі пару. Швидко вони, не то що я. Хоча досягають статевої зрілості тільки на кінець першого року життя. Крижень є об'єктом масивного полювання, що у тривалій перспективі може загрожувати сталому існуванню виду. Тому не давайте людям полювати на крижні, вони ж класні! Крім того, крижень, як і інші водоплавні птахи, також страждають через господарське та так зване рекреаційне освоєння берегових зон, забруднення водоєм, знищення прибережної рослинності. Взагалі, крижень перебуває під захистом Бернської та Бонської конвенції, а також угоди про охорону афроєвразійських мігруючих водоплавних птахів. Тому не бийте крижнів, будь ласка! Дякую вам за перегляд, а особливо дякую патронам, які підтримують канал D6 Nature. Природа D6. А я нагадую, що з вами була Ідея, і у мене є пухнаста мальва, тому приходьте і до мене на канал. Зараз мальву покажу. Мальвуха, ти де? Я не знаю, де мальва. Вона ловилася до мене весь час під час зйомок, а зараз десь сховалася і нема. Яка біда. Нема мальвочки. Ну, раз нема мальвочки, тоді тримайте додаткові факти. Наприклад, у всіх качинах є так зване дзеркальце. Це особливе забарвлення частини махових пер на крилах. У крижнів це дзеркальце синє, у черянки малої зеленої тощо. Іноді ці махові пера можуть випадати, через що птахи не можуть літати приблизно 20-25 днів. У цей період в день вони линяють собі спокійно десь у заростях, а увечері випливають поїсточки на ділянки відкритої води. Карл Ліней вважав, що самки і самці крижнів – це два різних види. Ну, ще би, самець такий... Чіка.
Ну і крижень – це взагалі найпоширеніший вид качиних. Його ареал займає майже усю північну і частково південну півкулю землі.